Шановні випускники, дорогі викладачі, дорогі наші діти і батьки, і гості сьогоднішнього дійства. Сьогодні ми закінчуємо навчальний рік, який відбувався в Центрі християнського виховання дітей та молоді. Ми служимо подячний молебен. Ми сьогодні дякуємо Богові за те, що Він благословив нам цей рік успішно навчатися і здійснювати діяльність нашої духовної школи. Сьогодні ми дякуємо нашому владиці, митрополиту Михаїлу, за те, що він піклується про нашу школу. Зокрема, нам виділили вже окремі приміщення. Це будуть суто наші класи недільної школи, які нам треба облаштувати, приготувати до вересня, до навчального року, і в них тільки вже наші дітки будуть навчатися. Ми дякуємо дітям, які старанно відвідували заняття, викладачам, які трудилися, і, звичайно, батькам, які приводили своїх дітей. Від батьків багато залежить, тому що вони спонукають дітей навчатися. При сьогоднішньому рівні завантаженості в школі, зайнятості в гуртках, вони, батьки наші, розуміють, що головне для дитини – це духовність. Зараз ми помолимось, відслужимо молебінь і подякуємо Богові за Його благословення, які ми мали в цьому році, і помолимося за всіх вас. Амінь. Христос воскрес! Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Тоді Ісус сказав, чи не 10 очистилися, де ж 9, чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки іноплемінник цей, і сказав йому, встань, іди, віра твоя спасла тебе. Тобі вислухає, помилуй.
Помилуй! Ще молимося за святішого отця нашого Філарета, патріарха Київського, всієї Руси України, владику нашого, високопросвященнішого митрополита Михаїла, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше. Прожили у всякому благочесті та чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, наших викладачів, матушки Наталії, Ярослава, Надії, Богдани, вагітної Олени, Лариси, випускників Мирослава, Миколи, Назара, Вероніки, Олени, Вікторії, Світлани, Філіпа, Анастасії, Юрія, Андрія, Ольги, Юліанії і наших учнів недільної школи Мирослави, Олександра, Олега, Станіслава, Іллі, Софії, Софії, Павлика, Вікторії, Тетяни, Анастасії, Андрія, Ярослави, Марії, Марії, Вікторії, Олександра, Лідії, Оксани, Маріївського комітету, Лариси, Світлани, Раїси, Світлани, Мирослави, Оксани, Ольги. Помяни й моє недостоїнство, щоб зберегтися їм від усякої журби, гніву, хвороб душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Бездене мирне життя, здоров'я, спасіння, успіх усіх добрих справах. Подай, Господи, всім викладачам нашої духовної школи, нашим учням та їхнім батькам, і збережи їх на многі і благі літа. Новая літа! А зараз ми запросимо до виступу наших самих відповідальних артистів. Керівник Гонтар Богдана. Перед нами виступає молодша група хору. Пісенька для матусі. Матінку мою, ангелочок дорогий,
Маму я люблю. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, і твоєї теплоти так і хочеться рости. Ні твоєї теплоти так і хочеться. Дякую за перегляд!
Бойковій Анастасії Андріївні про закінчення у 2013 році курсу навчання із закону Божого та духовного світу в Центрі християнського виховання дітей та молоді при Волинській православній богословській академії. Диплом виданий Качук Світлані Сергіївні. Диплом виданий Добровському Юрію Олеговичу. Диплом виданий Козаку Андрію Ігоровичу. Диплом виданий Гончару Вікторії Юріївні. Наш педагогічний колектив уклав молитовник для дітей. І ми їх зараз вручимо нашим молодшим діткам, тому що тут більше дитячі молитви. Ось це молитовник дитячий, в якому укладені ранкові і вечірні дитячі молитви. Известно, мы народ горячий, и не вносим нежности телячьих. Мы любим позабавить телячьи души, любим бить людей, любим бить людей, любим бить людей, и бить поглуши. Мы разбойники, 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 пип-пап, или покойники, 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 пип-пап, или покойники, покойники, покойники. А кто увидит нас, тот сразу ахнет, и для кого-то жаль нам запахнет. А кое-что за пазухой мы держим, к нам не подходи, к нам не подходи, к нам не подходи. А кто скорее? Мы разбойники, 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 бим-бам! И мы покойники, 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 бим-бам! И мы покойники, покойники, покойники. А что, не ждали нас, разбойнички, в кровосесе? А мы-то здесь, а опа! А, я вижу, много не рады. Бум! Эй, ты слышишь? Велик, идет, что любить будем? Надо разбрасывать этим. Как его? Ну, чтобы не кедли. А, мы с ним. О, Этика! Тьфу, Эврика! По телевизору, я знаю, по телевизору бачу. Примерка вам. Не треба скидки, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Лопати нема, а сокира пойдет? Ага. А пістолет? То, що треба. Тогда берем наше зарядя праці і до діла. Это ляма. А ты бухаешь? Бабушка, я бухаю, бабушка, я тебя куда прибирає. Буває таке в нас? Ні.
Відбувається в краю дороги, роботники вершають топора. Романтики з большой дороги не желаем жить, по-другому не желаем жить. По-другому ходим мы, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю. Христос воскрес! Воістину воскрес!